Печера Апокаліпсису на острові Патмос – одна з найсвятіших місць християнського світу. Саме тут жив і отримав откровення про кінець світу апостол Іоанн Богослов, яке лягло в основу книги Апокаліпсис. В печері є триразова тріщина в камені, яка символізує Святу Трійцю – Отця, Сина і Святого Духа. Іоанн опинився на Патмосі не з власної волі. Його заслав римський імператор за проповідування християнства приблизно у 95-му році нашої ери. Над печерою збудовано храм, який входить до комплексу монастиря святого Іоанна Богослова, заснованого в XI столітті. Це є об'єкт спадщини ЮНЕСКО. Всередині завжди темрява. Природне світло ледве проникає всередину. І це створює ефект зупиненого часу, який особливо вражає паломників. У печері є місце, де за переданням спав і молився апостол. Острів вулканічний, і печера сформована у вулканічній породі. Найголовніше пророцтво з Апокаліпсису – откровення – можна сформулювати так. Зло у світі буде остаточно переможене, Христос повернеться і відбудеться страшний суд, і Бог створить нове вічне царство, без смерті, страждання і несправедливості. Και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος ο Θεός, Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων ημωνεύσαντες και αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή. Οδυσσέους η πάσα δυνάμεις των ουρανών. Το Πατρί, το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νύχια εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.